Триває прямий ефір на телеканалі Ukraine World News. Дякуємо, що ви з нами, долучаєтеся до нашого ефіру. Ну і, звісно, довіряєте нам. От і за це ми вам дуже дякуємо. Наступній годині доєднується до нас Ілля Несходовський. Це керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНС. Ну і пан Михайло Непран залишається з нами з попередньої години. І ми будемо говорити, власне, от про те, що ми зараз анонсували. Військове воєнне страхування. Детальніше. Наприкінці 2023 року Україна стала асоційованим партнером ініціативи трьох морів. 16 січня на Всесвітньому економічному форумі держави-члени ініціативи обговорили співпрацю в енергетичному, транспортному та цифровому секторах, а також можливість долучитися до гарантійної схеми страхування від воєнних ризиків. Ми сподіваємося, що держави Тримор'я доєднаються до створення міжнародної гарантійної системи страхування від воєнних ризиків, реалізація якої пришвидшила б прихід інвесторів в Україну. Крім того, враховуючи потребу України у відновленні, ініціатива Тримор'я також може розглянути запуск ідей для проєктів, які б могли спільно реалізовуватись державами Тримор'я та Україною. Нам теж є що запропонувати країнам-членам ініціативи. Україна зацікавлена в диверсифікації поставок енергоресурсів і вже бере участь у проєкті газового коридору «Північ-Південь», через який у 2023 році почав транспортуватися норвезький газ. Таким чином, Польща має виступати транзитером для України, що також фінансово вигідно Варшаві. Навесні минулого року Світовий банк оцінив збитки України від війни щонайменше в 411 мільярдів доларів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що після звільнення нині окупованих територій та більш точної оцінки ця цифра може збільшитися вдвічі. Так воно і є. Цифра може збільшитися вдвічі, і насправді це теж так дуже приблизно вдвічі, чи втричі, чи в п'ятеро, ми не знаємо. Але от те, про що ми почали говорити, про певні механізми, які зараз намагаються напрацювати в сфері бізнесу, для того, щоб забезпечити певними гарантіями бізнесменів. Давайте от про це. Пане Ілля, давайте спочатку з вас. Все ж таки, наскільки такий план реальний? Він не тільки реальний, він необхідний для нас. Те, що на чому наголошували іноземні інвестори, полягало в тому, що зараз ми в Україну не готові інвестувати, не готові створювати там якісь підприємства, розміщувати якісь об'єкти. Чому? Тому що в будь-який момент може прилетіти ракета, і фактично всі наші інвестиції вони обнуляться. Отже, запит був до України. Яким чином нам убезпечити себе від такого розвитку подій? Відповідно, Україна почала перемовини з міжнародними організаціями, які би надали гарантії, тому що сама Україна такі гарантії надати не може. У нас недостатньо фінансового ресурсу для того, щоб компенсувати ці інвестиції. І як результат, в процесі цих перемовин ми досягли певного компромісу, підписані певні документи, які дають нам можливість на сьогоднішній день все ж таки почати в цьому напрямі говорити, що, будь ласка, інвестиції в Україну у вас захищені. У випадку, якщо станеться щось, що пов'язане з військовим ризиком, то в даному випадку сума ваших інвестицій буде повністю компенсована. Пане Михайле, ви рідко приходите з такими мудрими папірцями? Очевидно, хочете нам щось про страхові ризики повідомити? Цікаво. Дуже така цікава тема і дуже непроста. Справа в тому, що ми в палаті і на платформі Української ради бізнесу вже рік дуже активно ведемо діалог з владою, з економічним блоком. Це з Данилом Гетьманцевим, це із Оленою Шуляк, з Оленою Третьяковою, які, власне, представляють, із Юлією Свириденко. Тому що, от колега правильно сказав, коли мені розказують про те, що інвестори стоять натовпом і готові інвестувати в Україну, люди трошки видають бажане за дійсне, тому що ніхто із відповідальних не авантюристів, не аферистів, а відповідальних інвесторів не буде вкладати гроші в воюючу країну. З іншої сторони, є питання, які на сьогодні, і якраз те, про що говорив колега, ми задавали Гетьманцеву запитання, давайте передбачимо можливість. Він чесно сказав, грошей на це в бюджеті немає.
90% того, що заробляє Україна, йде на забезпечення оборони. Тому нема просто фізично на це на сьогоднішній день кошти. Але є інструменти, які вже активно на сьогодні працюють. Самий яскравий приклад із них – це страхування суден Чорноморської безпечного шляху, який у нас є. Ні одне судно без страхування не піде. І Україна абсолютно правильно сказала, не могла б забезпечити. У нас нема такого ресурсу, при якій би, так як пройшло 300 суден в кінці року за це колосальні суми, які були б на страховку. Тут прийшли нам на допомогу якраз консорціум з Великобританії. Що таке Великобританія? Ну, мене так називають Великобританія. Це Ллойд. Так. Агентство Ллойда. Самий сильний і самий традиційний, який вже скільки 4 століття, по-моєму, страхує, і його достатньо активна участь для того, щоб судна пішли. Тому що зірвав, корабель попав, от як була історія, що таке страхування суден. А Оленігорські горняка, як підбили наші, тут ж для росіян на 6% подорожчав фрахт. Це мільйони, мільйони, мільйони. Тому приклад такий вже є. Кооперації міждержавної, ну, можна так в українських умовах сказати, державно-приватного партнерства. З одної сторони є Ллойд, репутація якого просто беззаперечна. З другої сторони є невеликі можливості держави України, яка з своєї сторони вступила в такий консорціум і гарантує. Є інший момент. Це я сьогодні, буквально вчора, коли готувався до нашої з вами, ви так замітили, що я прийшов із невеликими записниками. Важко було не замітити, пане Михайло. Так, до експортно-кредитного агентства керівника якраз мав із Русланом Гашевим, мав розмову, кажу, слухай, я завтра йду на телебачення, ти не хочеш прийти і більш компетентно, як людина цим займається, розказати? Він каже, я готовий прийти, але ми зараз після того, як офіційно опублікований закон про механізми стимулювання експортної діяльності щодо страхування інвестицій в Україні від воєнних ризиків, так він називається. От якраз ми ведемо діалог із Національним банком, механізми реалізації цього закону напрацьовуємо, і десь тижнів через два буду готовий виходити у публічний простір. Я думаю, що ми його ще запросимо додатково, де він про це розкаже. З іншої сторони, були вже такі механізми у нас на початку 90-х, коли ми тоді були по європейським, по світовим міркам, ну, скажімо так, країна з нестабільною економікою, перехідною від планової соціалістичної до ринкової. І були кредити під гарантії уряду. З одної сторони, український уряд давав гарантії. З іншої сторони, бізнес, який готовий був йти в Україну, отримував гарантії у своїй країні. В Німеччині це була Гермес. Була так страхова лінія, відкривалася. У Сполучених Штатах це йшло через їхній Ексімбанк, американський Ексімбанк, де страхувалися ті проекти, які сюди йшли. От зараз домовилися 12 країн, які готові на рівні невеликих, середніх проєктів. Це в основному пов'язане з експортом. Це поки що ще не інвестиції. Тому що, але от такі операції, які нам вкрай необхідно, вони готові страхувати. Тобто, ну, я сказав би так, двері вже трошки відкрилися. Двері вже трошки відкрилися. І ще хочу з приводу відкриття дверей. От не до кінця я з вами погоджуюся в тому, що не хочуть сюди заходити, бо бояться ризиків. От я нещодавно мала інтерв'ю з генеральним директором української бронетехніки Владиславом Бельбасом. До речі, для глядачів скажу, що наступного четверга ми вам покажемо цікавий спеціальний проєкт в рамках перехрестя про українську бронетехніку. Тому слідкуйте за анонсами, буде дуже цікаво. Так от, ми говорили з ним про те, що багато хто з виробників зброї за кордону минулого року, починаючи десь з вересня місяця, активно говорили про те, що вони хочуть прийти в Україну і мати свої тут підприємства. Чекайте. І умови, ну, на що чекати, пане Михайло? Це зовсім інша історія. Ні, ну почекайте. Це зовсім у нас Байрактар, який розміщає зараз один із найкрупніших Рейхсметал, який готовий розміщати. Тут і ми з вами не знаємо, де розміщені, правда? Що розміщені, що працює. І слава Богу, що ми не знаємо, і нам не треба знати. Абсолютно, чим менше хто знає, тим безпечніше для цього. Але це зовсім інша історія. Там, грубо кажучи, індивідуальні гарантії, індивідуальний режим роботи таких підприємств. Але
от якраз пан Владислав, до речі, українська бронетехніка, це та компанія, приватна компанія, яка активно працює на ринку, вона найбільша в Україні. Так він не проти, щоб сюди заходили іноземні інвестори, тому що це дасть можливість нам приносити податки в наш бюджет, нові робочі місця, нова робоча сила. Немає значення, що це іноземні інвестори. Будь ласка, вони готові сюди приходити і відкривати. Так, навіть йде мова про те, що відкривати під оборонні підприємства, маю на увазі, йде мова про те, щоб це робити під землею, ну, в безпечних умовах. Просто не всі види зброї можна робити під землею. Дивіться, ми з вами перейшли на зовсім іншу специфічну тему. Так, Україна, на превеликий жаль, на сьогоднішній день великий полігон випробовування найновішої зброї. І з одної сторони нас підтримують у нашій боротьбі із росіянами, які агресивно і ведуть себе порушення всіх міжнародних норм. З іншої сторони, ну, да, це вони дають нам найновішу техніку і готові в нас розміщати, бо після війни і зараз вже починається великий переділ ринку озброєння. І чия зброя в Україні була, в військових умовах себе показала та має перспективу. Я сьогодні прочитав, і індійці написали дуже цікавий матеріал про те, що у Пакистані стоїть китайська система ПВО, ППО. І вона не спрацювала, коли іранці обстрілювали Ісламабад. Ну що ж. Ну це, а що ж? Це значить, виникає питання до китайців, наскільки та зброя, так як росіяни розказували, нет аналогів, да? Аналогів нет. Так у нас, у них же все було. Тому, коли ми говоримо про це трошки інша історія. Нас цікавить інвестування все-таки інше. Нас більше цікавить інвестування мирне. Нас цікавить любе інвестування, що допоможе нам підтримати наш бюджет. Ви погоджуєтеся, пане Ілля? Інвестиція однозначно потрібна, але я погоджуюся з тим, що це інша сфера діяльності. Ну, тобто військова діяльність. Ніхто не каже, що це одна розміщення та сама цих, сфера розміщення цих підприємств, воно несе не стільки, скажімо так, комерційний характер, а скільки питання в тому, щоб перевезення, наприклад, на бронетехніка, яка поставляється від Rain Metal, наприклад, вона на даний момент, якщо зламалася, якщо є поточний ремонт, то відповідно робиться всередині країни засобами тими, що є у відповідних бригад. Якщо це більш серйозне пошкодження, то вони везуть в Румунію. Це значні витрати логістичні. Там, відповідно, їх ремонтують, доводять до відповідного ладу і потім повертають назад. В результаті ось такого значного логістичного поставки, це займає купу часу і грошей. Тому для них є вигідним розміщувати спочатку безпосередньо ремонтні свої бази тут, для того, щоб, по-перше, сервіси. І не тільки сервіси. Чому? Тому що вони готові виготовляти певні деталі прямо тут. Тобто не забезпечувати поставку окремих якихось речей, а виготовляти прямо тут. При цьому тут ще є момент кооперації. Чому? Тому що дійсно у українців виявилося дуже багато цікавих розробок. І якщо ми будемо розглядати НАТО, то ви можете побачити, що там, наприклад, нібито це німецький танк, але там оптика стоїть французька, наприклад, там електроніка стоїть швейцарська, Нідерланди поставляють снаряди і так далі. Тобто там дуже широка кооперація. І якщо ми прагнемо в НАТО, то нам необхідно, відповідно, це інтегруватися в цей процес. Не обов'язково ми маємо мати закритий якийсь цикл виробництва зброї, але якісь частини. Так, я погоджуюся, що це інвестиції. Погоджуюся, що це робочі місця, але логіка тут трошки інша. Добре. Вона спрямована не на те, щоб, скажімо так, на комерціалізацію, тому що ми все ж таки почали з питань комерційного. Я саме туди хочу зараз повернути. Ага. Дивіться, от ми кажемо про те, що воєнне страхування – це така певна собі гарантія безпеки для іноземних капіталів. І отут є для мене особисто важливий момент, який. Якщо це гарантія безпеки, зараз нас фінансує фактично нас бюджет повністю залежить від бюджетів, так би мовити, Євросоюзу, Сполучених Штатів, ну тобто від бюджетів наших партнерів, нам дають гроші. Але вони ж, напевно, зацікавлені в тому, щоб не давати нам гроші, а щоб ми почали якимось чином щось виробляти, заробляти, виробництво і тому подібне. Тут, чому я кажу важливий момент? Тут, знаєте, треба відповісти на яке питання. Чекати, поки війна закінчиться, і після цього вже відновлювати економіку України. Чи вже, на вашу думку, як на думку фахівців, вже зараз щось можна робити? От давайте так, можна чи чекаємо?
Ну, однозначно можна, але... Якщо можна щось робити, то тоді чи не виникає питання, що, власне кажучи, не тільки там агентство Lloyd зацікавлене в тому, щоб страхувати ці вантажі, грузи і вантажі, і взагалі кораблі, які йдуть до наших портів, а й взагалі бізнес інвесторів, які захочуть щось робити тут, це має страхувати, наприклад, Євросоюз, наприклад, якісь міжнародні, і тому числі фінансові інституції. Якщо їм треба вирішувати питання не давати нам постійно гроші, а щоб з'являлося якесь виробництво в нас тут. Може, це їм буде цікаво? Дивіться, щодо розвитку нашої економіки, я би не погодився з вами, що вони зацікавлені в тому, щоб Україна, відповідно, там створювати підприємства, щоб ми заробляли кошти. Вони хочуть, щоб ми постійно були на... Це ініціатива українців. Ну, тобто вони розміщувати завод тільки так для того, щоб... Так ми хочемо. У нас немає грошей страхувати грошей страхувати іноземні інвестиції. Давайте розділимо. Дайте нам ці гроші. В чому вони зацікавлені і що на міжнародних перемовинах, відповідно, задають питання. А де нарощування українського виробництва зброї? Де відповідні замовлення, які ви робите? А, це має надрукувати в інтернеті. Серйозно. Тобто, у нас зросло виробництво зброї настільки, що в такому курту. Камиш вже про це говорить, що випустили на загалом. Мені не подобається певне маніпулювання з цими цифрами, які були прозвучали щодо зростання нашого ВПК. Об'єктивно воно зросло лише тільки на 40%. В умовах війни це абсолютно неприпустимо. Цей обсяг є недостатній для того, щоб перемогти в цій війні. Ми не виготовляємо достатньої кількості зброї. І так, я вважаю, що ми повинні запрошувати у наших... Ми про це не повинні знати. Давайте я завершу спочатку свою фразу, а потім уже з приводу того, що знати чи не знати. Є статистика, і ця статистика відображає якраз в цілому виробництво. Це готові металеві вироби, по якому можна прослідковувати, чи є в Україні відповідне по КВЕДу і по відповідному УКТЗЕТ, чи є таке виробництво в цілому. Ми не знаємо, де знаходимося, але ми можемо оцінити відповідні показники, фінансові показники цього. Так ось, вони зацікавлені в тому, щоб тут було виробництво цієї зброї. І ми, в тому числі, мали би бути зацікавлені. Але ми замість того, щоб просити тих самих станків для того, щоб виготовляти комплектуючі, наприклад, до тих же самих дронів, FPV-дронів, які були закликані робити прямо на кухні, то чомусь ми не купили безпосередньо за державної підтримки, надати по програмі 5-7-9 чи взагалі під 0% відповідні кредити якомусь бізнесу, який скаже, що я налагоджу виробництво комплектуючих в розмірі, там, яке забезпечить там, 15-20% і більше потреби України у виробництві цього. Ось цього нема. Отут є проблема в тому, що уряд не забезпечує таку політику, яка би дали можливість приходити інвестиції. І другий момент. Ми взяли лише тільки воєнні ризики. Але крім воєнних ризиків, а чого ж у нас тоді до війни не йшли інвестиції? Всі інвестиції, там 90% – це саме інвестиції, які здійснювалися самими українцями. Зовнішні інвестиції у нас... Кіпрські, так звані. Кіпрські інвестиції, також Нідерланди туди, швейцарські, тепер швейцарці полюбили і так далі, але це все були гроші переважно українців. Виведені з України. Так. Виведені з України через офшорні рахунки, а потім заведені в якості іноземних інвестицій. Так от в цьому плані, що у нас? Для того, щоб ти виготовляв цю продукцію, вона повинна в кінцевому результаті коштувати конкурентно порівняння з виробництвом той же самої Польщі, Туреччини і так далі. Якщо у нас цих умов нема, якщо у нас проти бізнесменів порушуються кримінальні справи, і замість того, щоб підтримувати бізнес прямо зараз, ми навпаки на нього робимо такі наїзди, то в цьому випадку який інвестор прийде? Якщо Bloomberg виходить з відповідною статтею про те, що... наша продукція створила конкуренцію в Польщі вже. Вже. Назвіть, яка конкуренція у нас створила вже? Яка? Ну, я не знаю такої. Ну, тобто у нас що, зараз просто так вони дороги перекривають? У нас, зайдіть в магазин, у нас, вибачте, якщо раніше 10% було польських товарів, то тепер ви побачите 30%, 30-45% товарів, привезених з інших країн. Якщо раніше це було тільки молоко, там, так, наприклад, сир... А чого ж тоді то поляки перекривають дороги проти українських товарів? Це бастують інше. Це бастують перевізники, які втратили свій бізнес, і хочуть за рахунок українців компенсувати. І якраз є протистояння окремий, я не пам'ятаю, як його звуть, ну мер, голова громади, він якраз відмінив дозвіл на проведення відповідних мітингів, ну, тобто цієї забастовки, але державна політика Польщі була трошки інша. Я хочу тезу. Можна повернутися до самого початку, ми вже підійшли в сторону. Так, дивіться, з приводу тої, як ви задаєте питання
як нам жити і де брати гроші. Відома пані Пріцкер. Що робити і хто виноват? Да. Відома Михайло. Пані Пріцкер. Регулярно задає питання. Питання. Українці, як ви будете, владі задає, да? Як ви будете жити після війни, як ви будете жити після того, якщо, не дай Бог, завтра допомоги не буде. Ну, ми всі молимося, що буде. Да? І ми тут теж з вами обговорювали. Сьогодні у нас був такий цікавий захід. Ми проводили, були найбільші бізнес-асоціації, були великі аналітичні центри. І Андрій Длігач, і Олег Гетьман да, презентували концепцію реформування державних фінансів. Так. Ми втрачаємо щороку за рахунок корупції 30 мільярдів доларів. Погано. Погано. От правильно. Наші погано. Союзники, та сама Пріцкер каже, ви просите дайте гроші, а у вас корупція всередині. І це ж відомі, це не то, що тихенько хтось. Так, вражає, що це у вас, у мене корупція. Це якісь конкретні люди, які це роблять, які 30 мільярдів грошей просто розсовують по карманах, по кишенях. Як казав Лаврентій Павлович Берія, кожна ошибка має фамілію, ім'я, отчество. Да? Так. Да. І так, є що... там продовження у нього. Є продовження, так. О. Тому, коли ми говоримо, от ми повертаючись, я підтримую абсолютно колегу, можна говорити багато за страхування інвестицій, але до тих пір, повертаючись до вас, як Руслан казав, чого до нас будуть проситися? Будуть проситися тоді, коли у нас умови ведення бізнесу, умови життя, умови комфортності будуть більші і краще. Так ви зустрічаєтеся з Гетьманцем. Задайте вам питання. Він може нормально ставитися до бізнесу? Чи от як от завжди? А хто сказав, що Гетьманцев погано ставиться до бізнесу? Ну, не знаю, бізнесмени кажуть. Його недоліки – це продовження його переваги. Пане Михайле, тобто маленький нюанс. Оборонні підприємства, я все-таки до своєї теми, якщо дозволите. Оборонні підприємства вважають, що тут до них нормально ставляться, а інші вважають, що ненормально. Кримінальні справи проти бронетехніки. Ви про що? Ну, тобто, це нормальне ставлення, коли під час війни влада порушує кримінальні справи? Я знаю про кримінальні справи. Ну, ми про це з паном Владиславом також говорили. Але тим не менше, пан Владислав, дякуємо безмежно, дуже відкритий і говорить про це публічно. І наразі він ще працює. Слава Богу, і бажаю йому успіху в його роботі. Я про інше. Вам не здається, що інші підприємства необоронні просто шукають причини, щоб тут не працювати? Тому що хто хоче, той шукає можливості, а хто не хоче, той шукає причини. Тому не що... Не погоджуюсь категорично, вибачте, бізнес хоче заробляти. Ніхто не хоче шукати. А оборонні якраз підприємці не хочуть заробляти. Підприємці не є ті люди, які шукають причини, чому не робити. Вони навпаки шукають будь-які можливості для того, щоб заробити. Це підприємці, це особлива категорія людей, яка якраз постійно ризикує певним чином, яка вкладає свої кошти, іноді втрачає все і так далі. Тобто це зовсім інша категорія. Говорити про те, що саме ці люди, підприємці, шукають причини, це абсолютно необґрунтовано. На них тримається зараз наша економіка. І дуже добре, що більшість із них, вони лишилися в Україні і заробляють тут кошти. На кому тримається наша економіка? На підприємцях. На підприємцях тримається. Вони заробляють кошти. Я про наших підприємців, безумовно, з вами погоджуюсь. Я не мала на увазі наших підприємців. Ну, заради справедливості, пане Ілля, ви мене неправильно зрозуміли, перекрутили трошки мої слова. Я говорю про іноземні підприємства, іноземні інвестиції. Розумієте, ми зараз про гарантії для іноземних інвестицій. Та не тільки іноземних. Вони консервативні. Юлія сказала Свириденко, що стосується вітчизняних і іноземних. Ну, да. Ми говоримо з вітчизняними. Дивіться, ми занадто широко взяли. Я от спеціально взяв цей закон. Там все-таки страхується більше експорт. Він більш вузький. Він стосується якраз більше експортерів. Розумієте? І з точки зору страхування якраз військових ризиків, щоб була така ілюзія, що як ви, треба вам застрахувати автомобіль від того, щоб ракета не впала, його не знищила, то, на жаль, такого механізму на сьогодні не існує.
Добре. Я хочу додати ще інформацію до нашої теми. Справа в тому, що традиційно от в програмах майнового страхування громадян воєнні ризики вважаються форс-мажором, так. Тому їх вилучають із страхового покриття. Більшість українських страхових компаній не страхують нерухомість і авто від воєнних ризиків. Проте дехто все ж таки такі послуги надає. Утім, це не стосується прифронтових регіонів, на жаль. А тим, хто бажає застрахувати нерухомість, потрібно дуже уважно читати договори. Адже не всі компанії вносять до переліку страхових випадків влучання ракет, дронів чи їхніх уламків. В'ячеслав Черняховський, генеральний директор Асоціації «Страховий бізнес», з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане В'ячеславе. Добрий вечір. Пане В'ячеславе, ми, на жаль, живемо в час повномасштабного вторгнення, другий рік війни. Скажіть, будь ласка, що зараз страхують українці? Чи є можливість в українців застрахувати авто, житло чи, власне кажучи, життя і здоров'я? Які зараз умови страхування для українців на ринку страхових компаній? Можемо сказати, що українці дуже великі оптимісти, тому що вони продовжують страхувати своє майно, свої автівки від тих ризиків, які зазвичай більш притаманні їм, ніж навіть пошкодження від воєнних ризиків. Хоча воєнні ризики, вони найбільш, так би мовити, страшні, тому що вони наочні і не залежать від того, що це за майно, як ти керуєш автівкою, це від тебе не залежить. Тому сьогодні все ж таки більшість страхових випадків також по ризиках пожежі, по ризиках ДТП, якщо ми кажемо про автівки. При цьому страхування воєнних ризиків, як казали там колеги, це дійсно виключення завжди і всюди під час воєнних дій. І сьогодні там, ну, це все одно, що під час пожежі страхувати від пожежі, чи під час повені страхувати від повені. Але навіть з 2022 року компанії, зокрема компанії нашої асоціації, почали пропонувати такі страхові продукти для споживачів. Сьогодні така кількість компаній досить збільшилася, і, мабуть, вже третина страхових компаній пропонують різні пакети і варіанти страхування, наприклад, тих своїх автівок від воєнних ризиків. Тобто це звичайне додавання цих ризиків, хоча технічно воно виглядає навпаки, є стандартне виключення. Це не виплата внаслідок воєнних дій засобів війни, ракет, снарядів тощо. І таке виключення прибирають з договору, тобто такий ризик буде покриватися. І відповідно до цього вже клієнти обирають, яку їм суму страхову взяти. Зазвичай сьогодні для автокаско пропонуються страхові суми десь 10-20% від вартості. Ну, бачив там 50% максимальну суму від вартості автівки, тобто суму, яку будуть направляти на пошкодження, якщо буде влучання десь поряд і буде необхідний ремонт після того, як там буде уламки цієї ракети, чи шахедів, чи вибухова хвиля пошкодить транспортний засіб. Це не дуже дорогий вид страхування. Так. Пане В'ячеславе, дозвольте уточню для телеглядачів. Якщо я вас правильно зрозуміла, якщо я на свій автомобіль купляю повне каско, так, то, власне кажучи, ризик, спричинений війною, він прибирається і покривається відповідно в якомусь процентному відношенні від вартості автомобіля. Так? Так, звісно. А якщо у вас дуже нова машина, ви дуже гарний клієнт, то вам може навіть там страхова компанія таке покриття зробити в подарунок. Якщо ви їздите там без аварії, там рік чи два. Таке також можливо сьогодні. При цьому дійсно ми кажемо, що це не досить незначні витрати на таке страхування. Якщо страхова сума становить десь 10% від вартості автомобіля по такому ризику, то витрати додаткові будуть десь на 3-4% всього більше від загальної суми, яку сплачували ви по страхуванню каски. Якщо це 50% від вартості автомобіля, то подорожчання буде для вас складати десь 15% від вартості повного каску. Якщо воно у вас коштує, наприклад, там 20 тисяч гривень, то це на 3 тисячі гривень буде більше. Угу. Дякую за роз'яснення детальніше. Щодо страхування життя і здоров'я, це теж, я так розумію, передбачено в умовах воєнного часу? І домашнє майно,
І домашнє майно, квартири, будинки також страхуються. До речі, сьогодні вже і суми там страхові побільшили. І це можуть бути вже сотні тисяч, цього вистачає на заміну вікон, дверей, таке інше, іншого ремонту. Щодо життя та здоров'я також. Ті страхові компанії, що займаються страхуванням життям, ви знаєте, це як накопичувані програми зазвичай, вони, певні компанії, пішли також на додаткові пільги для клієнтів і прибрали безкоштовно цей ризик зі своїх виключень. Деякі компанії, інші, які пропонують страхування від нещасного випадку, вони таке покриття також надають. Єдине, що все це не стосується наших військових, тому що вони їдуть в зону воєнних дій. Це може не стосуватися тих, хто їздить в зону воєнних дій щодо надання там певних вантажів, надання там медичної допомоги. Для цього це треба окремо обговорювати, тому що ціни будуть зовсім інші. І також це зазвичай не стосується території, на якої добиває артилерія, тому що артилерійські системи сьогодні спрогнозувати зовсім неможливо, куди і що прилетить. Тому десь там 30-50 кілометрів від лінії фронту – це, так би мовити, та межа, на яку страхування не буде розповсюджуватися, якщо ви там на своїй автівці будете їхати як волонтер і відвозити якісь гуманітарні вантажі, необхідно про це окремо домовлятися, але таке страхування також здійснюється, але воно дійсно буде дорожче, тому що дуже великий ризик. Тобто, фактично, всі страхові компанії зараз перейшли на військові рейки, так? Я кажу, десь третина компаній пропонує такі. Тобто досить зрозуміло, тобто глядачі мають звертати на це увагу, що все-таки є ті компанії, які змінили умови страхування відповідно до ситуації в країні. З цим розібралися. Що з бізнесом, пане В'ячеславе? Чи є можливість у бізнесу зараз страхувати свої підприємства в умовах війни, так звані воєнні ризики? Як в цьому напрямку змінилася страхова система і чи змінилася? Скажу вам, що страхування підприємств від воєнних ризиків, воно було не дуже популярним попередні роки, але після 2014-2015 років ті підприємства, що знаходилися біля лінії зіткнення, вони, деякі з них купували таке страхування від воєнних ризиків, зокрема широкі страхування і від ризиків політичного насильства. І після початку повномасштабного вторгнення заяви на страхові випадки вже перевищили 100 мільйонів доларів по втраті таких підприємств. Тому це дуже великі збитки. І дійсно сьогодні страхування підприємств, які є з досить недешевими майновими комплексами, це є проблемою. Тому що зазвичай такі ризики перестраховуються, такі суми перестраховуються на закордонних ринках. А сьогодні закордонні ринки не беруть таке у перестрахування. А якщо беруть, то дуже-дуже рідко, при певних умовах, це індивідуальне рішення, тобто це не так, як раніше прийшов, застрахував, страхова компанія перестрахувала там в Лондоні, чи в Мюнхені, чи в іншому фінансово-страховому центрі, і це здійснено вже. Сьогодні це штучний товар, тому що були спроби таке страхувати, потім туди перелетали російські ракети, і були досить великі збитки на таких підприємствах. Що страхується? Страхуються співробітники, страхуються вантажі. Ось ми бачили навіть ті авто, що возять паливо, страхуються і автівки, і вантаж, яких є, і водій, який це перевозить. Тобто все це страхується також із воєнними ризиками. А ось внаслідок того, що проблема саме з перестрахуванням, а вартість майнових комплексів, вони сотні мільйонів гривень, подекути можуть бути там і сотні мільйонів доларів, то, звісно, таке без перестрахування зробити неможливо, під це просто нема відповідних грошей всередині України. Тому це, так би мовити, частково страхується, але сьогодні на повну вартість такого страхування нема. Нагадаю, що і згідно закону, якщо приватні особи мають право отримувати за пошкодження свого нерухомого майна від грошей, які можна очікувати наразі там від агресора, і державним отримувати допомогу згідно закону, то бізнес буде чекати виключно гроші, які будуть прийти там заморожених рахунків в Європі, там в Америці, в інших країнах, і таким чином тільки отримати. Сьогодні поки іншого механізму немає.
для того, щоб компенсувати такі збитки бізнесу по об'єктах нерухомості. Чи потрібно зміни до чинного законодавства про страхові компанії? Чи, власне кажучи, будь-які зміни, що стосуються перехід на військові рейки в страховому бізнесу, страхові компанії вирішують самостійно? Ніяких змін для законодавства тут великих не потрібно. Загальні вимоги, які б хотілося б мати, це пом'якшення певних умов щодо резервування та можливості мати активи в більшій кількості категорій, де розміщуються активи страхових компаній, тому що поки в нас зменшується кількість можливих об'єктів, куди страхові компанії можуть вкладати гроші своїх резервів. Зокрема, нещодавно там Національний банк прибрав можливість вкладання в житлову нерухомість, а це дуже-дуже важлива річ, тому що вона зберігає валютну цінність таких інвестицій. І, зокрема, потрібно пом'якшення нормативів певних, тому що в кризу завжди нормативи пом'якшуються. Неможливо сьогодні їх все більш підкручувати, все більш зажимати ці нормативи, тому що ситуація в країні, в економіці, всьому не така. Для того, щоб мати такий великий регуляторний тиск на страхові компанії, на їх резерви, на їх можливості. Тому потрібно не стільки законодавчі зміни, скільки зміни в політиці, яку проводить Національний банк, щодо регулювання, пом'якшення певних нормативів. Так завжди робиться всіми країнами в кризу. Ми хотіли би, щоб таке здійснював Національний банк, а не навпаки збільшував регуляторний тиск. Дякую вам, пане В'ячеславе, за вичерпні відповіді на всі мої запитання. В'ячеслав Черняховський, генеральний директор Асоціації «Страховий бізнес», був з нами на прямому зв'язку. Дивіться, ми ж розуміємо, що страховий бізнес – це перш за все бізнес. І якщо він би не приносив би гроші власникам цього бізнесу, цим би ніхто не займався. І от мені здається, тут є певна проблема, тому що в воєнних умовах, в тих, яких зараз перебуває наша країна, страхування – це дуже збитковий бізнес. Ні. Ні? От тоді поясніть, будь ласка, бо якщо це бізнес прибутковий, то навпаки, чому не займаються, чому іноземні інвестори не вкладають гроші не в розвиток наших підприємств, а в розвиток страхового бізнесу? Якщо у вас є стабільний бізнес в Європі, якщо у вас є пропозиції від багатьох інших компаній, то для чого вам заходити, де треба прорахувати, по-перше, отримати базу даних з приводу влучань. Тобто, для того, як будується страховий бізнес? Він визначає ймовірність того, що настане страховий випадок. Так. Страховий випадок зараз у нас протягом двох, якщо перші місяці війни, ми не могли сказати з приводу того, наскільки ймовірно те, що він розвиток подій, то, наприклад, зараз ми можемо оцінити за результатами двох років, що така-то ймовірність є. Там, і досить висока. Так, да, досить висока, але це якраз і вкладається в страховий тариф. Страхового ризику допустимого. Вони вкладають страховий тариф. Тобто вони якраз співвідносять того, що, звичайно, там условно, якщо ти застрахував умовно там 100 будинків, а ти чудово розумієш, що за статистикою попередніх років там попаде в 1-2. І у тебе, відповідно, рахується таким чином, це спрощена страхова сума. Тому це бізнес в Україні, українці, українські підприємства нормально працюють. А в закордонні, для них це, навіщо рахувати, вкладати, ризикувати, якщо у тебе вже є стабільний бізнес по страхуванню, наприклад, тих же самих міжнародних перевезень нафти. Наприклад, ситуація, наприклад, безпосередня з Хусітами. Червоне море. Іншим словом, вони все це прорахують, воно все застраховано. І, відповідно, ці випадки у них враховані. Як тоді нашим страховим компаніям, які зараз беруть участь у страхуванні майна українців, у страхуванні майна бізнесменів, врешті-решт підприємств, як їм дати можливість виходити на перестрахування на тих страховиків, які є в світові, які готові давати гроші для перестрахування ризиків страхових компаній. Я вже кажу зовсім, можливо, знаєте, там, скажімо так, термінами, але тим не менш, для того, щоб наш страховик щось застрахував, взяв, наприклад, якийсь бізнес, йому треба теж мати гарантії, що він ці гроші зможе потім повернути людині, якщо настане страховий випадок. Тобто йому треба перестрахуватися десь за кордоном. І це ринки закриті, як ми зараз почули.
Дивіться, попри страхування, це ти мінімізуєш свій ризик. Тобто, у випадку, якщо так, ти якщо немає об'єкти, де взяти гроші для перестрахування. В даному випадку ти маєш дати розрахунки, так як правильно було сказано, це штучний товар. Так. Тобто для кожного конкретного випадку, зазвичай, чому це відбувається? Страхова компанія, наприклад, страхує якусь міжнародну компанію, наприклад, Kernel, яке привозить зерно. Так. І, умовно кажучи, вони готові, крім того, що вони страхують в цьому контексті, у них є дружні стосунки з цією компанією, відповідно, є довгострокові стосунки. Для того, щоб цей клієнт продовжив бути з ними, вони готові застрахувати, наприклад, елеватори, які знаходяться безпосередньо на території України. І таким чином українська компанія страхує і потім перестраховує, і вони погоджуються перестрахувати у себе відповідні ці ризики. Але, ну, я не знаю, переконати їх... То, може, для держава них... може якось... Ні, послухайте. Ну, до речі, пане Михайло, пан В'ячеслав, який був на включенні, сказав, що держава, ну, йому не треба ніяке законодавство змінювати для страхових питання компаній. В іншому, колеги. От колега почав, я хочу розвинути його тезу. А бачите, ми зараз пожинаємо плоди нерозвинутого фінансового і страхового ринку. Саме так. Так. Наші страхові компанії... Не є суб'єктом фінансового ні, ринку. Ні, ні. Наші страхові компанії, як і фондові компанії, як фондовий ринок, розвивався як придаток фінансово-промислових груп, коли треба було вирішувати свої корпоративні питання. У нас немає сильних, класичних, у розумінні світових, страхових компаній. Це компанії, або через які обнали шоу, або обслуговували якусь групу. А от ми говоримо зараз за перестрахування. Я пам'ятаю цю історію, коли Україна брала участь в Сіланч, пам'ятаєте, були? Запускали в Бразилії із космодрома. І українці страхували ракету-носію, яку робили у нас на Південмашу. Не було жодної української компанії, яка могла б його застрахувати. Вартість ракети дорога. Перестраховували на міжнародних ринках. От вам показник. Тобто ми... Тож, немає українських можливості. Після війни у нас створиться нормальний фондовий, фінансовий ринок, страховий ринок чи ні? Чи так ми і будемо в цьому брахтатися, знаєте, у постколоніальному, пострадянському болоті? Правова... Чому, окей, чому Росії вдалося побудувати у себе фондовий ринок, а нам ні? Ну, вони його зараз успішно закривають. Молодці, ми раді за них. Бажаємо успіху. Так. Продовжуйте. Я поясню, тому що там, незважаючи на корумпованості в цілому системі, але вони чудово розуміли, що треба грати за міжнародними правилами. Так. І гроші тягнуть. І вони жорстко, да, звичайно, вони жорстко дотримувалися якраз міжнародної корпорації. Тобто інвестувати в Росію було якраз абсолютно безпечно і вигідно. У нас був правовий, так певно, навіть не правовий, а таке безправ'я з боку силовиків, тобто не ставили на такі, можна сказати, національні інтереси. Тобто, якийсь, вибачте, чиновник, там, наприклад, або податківець, або правоохоронець, для нього головне – це покласти в кишеню. Він навіть не думає про наслідки тих рішень, які він приймається. Він приходить з перевіркою, наприклад, до того ж самого ArcelorMittal Steel, і потім виписує величезні штрафи, розуміючи, що це підприємство потім просто-напросто закриється. Тобто, нема ось такого підходу. Ти знаходишся в зоні постійного значного ризику. Або, наприклад, та ж саме там, цього часу величезний штраф отримала Нова Пошта. І так далі. Тобто... За розбиті рибки акваріум. Да? Тобто, це просто... Не було державного інтересу до цього зробити. Тому що у нас кожен прем'єр, кожен міністр, який приходив, казав, зобов'язання мого попередника мене не цікавлять. Хто вам тут що обіцяв, хто що підписав? Починаємо з чистого листа. І так договарюємося. Тобто, виходить, що у нас був не закон, а у нас були особисті зобов'язання. Змінилися уряд, змінився президент. Так? Це для вас все відкриття? Накрилось. Ні, це не викриття, це неправильно. Неправильно. У нас неправильно. Не закон діє. У нас дійсно діють конкретні особи, які прийшли до влади. І далі потім ти маєш змінити систему роботи свого підприємства, враховуючи те, що змінилося відповідне керівництво. Тому в цьому контексті, ну, нам, незважаючи на те, що зараз війна, але домашнє завдання до початку війни ми не виконали. З точки зору побудови правової держави. Добре, домашнє треба завдання працювати. Ми після війни виконаємо? Я дуже сильно на це сподіваюся. Чому? Бачите. Тому що ми рухаємося в Євросоюз. Угу. А вони будуть достатньо жорстко від нас вимагати. Якщо, вибачте, ну, давайте, от Румунія була достатньо корумпована країна, дуже корумпована країна. Там фактично, ну, говорити, що там можна було вести бізнес,
ну, під великим питанням. Але те, що вони провели певні реформи, те, що вони почали зміни, і те, що Євросоюз постійно над цим контролював, вони все ж таки побудували європейську країну, яка змогла конкурувати в певних сферах. І я переконаний, що і Україну поставлять фактично в тих же самих, в ту ж саму позу, щоб ми виконували ось ці європейські норми і розділяли ці європейські цінності. Знаєте, як я кажу? Іначе грошей не буде, а у нас тут цивілізований, цивілізований бізнес в Україні відбувається завдяки зовнішньому тиску. Якби не зовнішній тиск, якби не наша потреба в грошах, сиділи б, ходили б на Львівську площу до сих пір Міністерство зовнішніх зв'язків, зовнішньоекономічних, отримували ліцензію, реєстрували б контракти, як це було на початку 90-х. Їздили б у Міністерство економіки, декларували ціноутворення на кожне вир. А наша бідність і намагання отримати гроші, допомога від Світового банку, Міжнародного валютного фонду тепер змушували наших чиновників, нашу владу мінятися. А війна і буде ще більше. Ще більше. І ми тут навіть не сумніваємося. А відсутність грошей. Відсутність грошей. Грошей. На цій оптимістичній ноті, панове. Якщо можна казати відсутність грошей, це оптимістична новина. Я просто про зміни. Це так. Пряник. Панове, дякуємо за розмову. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, та Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНС, були в нашій студії. Ми їм дуже дякуємо, шановні пани. Це, правда, така професійна і фахова була розмова. А ми спробуємо зробити людські підсумки нашої розмови. Непрофесійно, не фахово, але по-людськи. Але по-людськи. А по-людськи, знаєш, слухай, це справді дуже добре, напевно, що якщо ми не хочемо так от робити, як у людей, то нас врешті-решт змусили обставини. Але така захмарна ціна цих обставин. І це, напевно, те, що найбільше рве. Але дуже хочеться, щоб це дійсно була та ціна, яку ми раз і назавжди, на жаль, змушені заплатити, щоб ми зробили правильні висновки. Так. І як суспільство, і як правова держава розвивалися уже в правильному напрямку. Це точно. А ми, як завжди, з Андрієм, з цієї теплої студії дякуємо нашим хлопцям і дівчатам на східних і південних кордонах, які тримають наш фронт. Дякуємо. І північ. Дякуємо вам. Ви наші найкращі захисники. І дякуємо кожному і кожній, що ми маємо можливість знову і знову сказати нашим глядачам у цій студії добрий вечір. Це Україна.